ДБР затримало колишнього правоохоронця з Одеси, який видавав себе за працівника Державного бюро розслідувань та вимагав у місцевого мешканця 60 тисяч доларів США. У вересні 2024 року фігурант вирішив підзаробити та почав вимагати у знайомого мешканця Одеси 60 тисяч доларів США. Приводом для вимагання він назвав те, що чоловік нібито заборгував ці гроші іншому його знайомому. Екс-правоохоронець залучив до вимагання спільника та вирішив представлятися працівником ДБР. Він протягом місяця вимагав у потерпілого гроші, погрожував йому, психологічно тиснув на нього та навіть стежив за його родиною. Фігуранти публікували в соцмережі фотографії членів сім'ї потерпілого з провокативними підписами. Надсилали потерпілому фото та відео того, як стежать за ним та його сім'єю. Тому потерпілий вирішив віддати гроші, які не позичав, за умови, що його сім'ї дадуть спокій. 11 жовтня 2024 року екс-правоохоронця зі спільником затримали під час одержання частини обумовленої суми – 25 тисяч доларів США. Наразі колишньому правоохоронцю та його поплічнику повідомлено про підозру у вимаганні. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Слідство перевіряє можливість того, що фігурант систематично займався вибиванням грошей з інших громадян. Також з'ясувалося, що екс-правоохоронець вже перебуває під слідством за фактом хабарництва та псування чужого майна.